Вітаю, шановні у мене лорді. Так, і раз-два. Грушівка, камура заповнена, ясно. Так. Точно. Повертаємося до коментарів під відео. Боже, яка тут осінь красива, це капець. Як у реальності. Ану. Жесть. Так, як там? Ага. Крутити. Ну, блін, ну красиво ж. Оце прикольно вигляда. Просто можна включити для фончику, сісти і втикати. Блін, реально десь в Карпатах. Так, окей. Повертаємося до буденності. Що? Потребує більше місця для своєї крамниці. А, у вас тут місця для ринку нема. Давай, це у нас... Козятин. Місце для ринку, каже, треба. Ну, давайте я вам дам місце для ринку. Тільки мене не чіпайте більше. Амбар, не те. Склад, не те. На-на-на-на. Ось, та? А давай так. Нормально? Я думаю, нормально. Так. Розважайтеся. Угу. Там вони там будують собі, там щось роблять. Так. По-перше, поки не забув. Треба двох воїнів перейменувати. Тому що попередні всі загинули. Там казали, типу, ти там людей, там це і вас, своїх вбив, а чужих, коротше, типу, залишив. Це найманці теж зараз. Тут найняти воїнів. А тут найняти прихильника. Прихильники – це з вашого міста. Жителі ваші місцеві. А це просто найманці, які приходять до вас, і ви їх забирайте собі. За гроші. Тож я не своїх поклав, я покрав таких же самих найманців, як в інших отрядах. Так. Там були пропозиції по двом. Перше – це Наливайко. Я так розумію, це відсилка на Северина Наливайка, який був атаманом, чи як не атаманом, гетьманом козацьким. Який повстання проти Польщі піднімав. Та що ти, Отто Наливайко? Він не Отто, він Северин Наливайко. Якщо я вірно подумав. А можливо хтось мав на увазі просто якогось алкаша місцевого з Наливайки. Не знаю, напишіть, поясніть. Треба пояснювальна бригада. Так. Цей є, а просили ще щитовика. От є щитовик. Але щит в нього не жовтенький, синій-жовтий, а якийсь інший. О! Підійде. А цього... Блін, я забув, як цього звати. Так. А ну, хвилиночку, зараз я гляну, як там називали. Як же ти підписав-то його, господи? А, Підкопайло, все, знайшов. Підкопайло. Підкопайло, все вірно, не пропустив. Що ж, два воїни є. Кому цікаво, можете про свої пропозиції дописати. Тут ще багато місць. Так. Тим більше, що в мене ще другий такий отряд з'явився. Так, і... Нове місце, яке я оце забрав, так? Звейау. Перейменувати його на Чернігів. Чернігів. Так. Там була ще нова Цицівка, але якось вона не дуже. Циці я люблю, але не настільки. Вірно? А ну покажи, бо так не покаже. Ну тут не пише, а ну там зверху. Опа, Чернігів. Так, хто знає, коли він був заснований? Є такі. Є історики в коментарях. Якщо самі не пам'ятаєте,
може, скопіюєте хоча б з цього, як його, Вікіпедії, там, тільки нашої, не російської, блін, вони там як понаписують хірати. Коротше, просто зробіть трошечки інформаційного вкиду про історію України по місту Чернігову. Дата заснування там, коли, ну, невеличке там, буквально вирізочок. Буде цікаво почитати, я думаю, тим, хто дивиться, і навіть мені. Так, я все одно ваші коментарі читаю. Так, ці гуляють, ці гулять. Грошики поступають, поступають. Я хотів дозбрати собі дрова, але вони кудись їх постійно дивають. Я ж дошки повідміняв. Хто робить дошки? Знайду. Погано буде. Ці не роблять дошки. Я їх вимкнув. Чи ні? Не зрозуміло. Працюють вони, не працюють. Ні, не працює. Пильна яма не працює, окей. Мені треба деревина. Багато. Блін, так багато, що я думаю, може мені... стій. А де в мене дрова? Ви на дрова їх, може, пускаєте, а? Мені треба дрова? Взагалі-то треба. Так. А у цих? Що у вас? У Грушівки по дровах? 7. 126 дошок. Да нафіга вам стільки дошок? Да зупиніться! Алло! Ви хоч продаєте їх, ні? Вивозять. Ну окей, ну хоча б гроші тримаємо. О, ну ладно, пиляйте. Хто в мене знищує дрова? Блін, хоч бери купляй. Два табори дроворубів стоїть. І все одно не вистачає. Капець. Козятин, завершено. Стій. Тут у вас... 75. А куди я дів 25 монеток, а? Так. Ага, все ясно. Давай, на яєчко. Всі на яєчко. Так. Потім цих. Так, дайте я вже розберуся з цими дровами клятими. То, блін, я намагаюся побудувати стіну. Це капець, мені нема матеріалу навіть. Можна я куплю? А я не можу купити. Я не можу купити ресурс. Банально, дров не можу купити. Я це в шоці. Основна торгівля. Основна другорядна. Це про те, що писали. Другорядна. Другорядна. Дрова. Та не дрова мені треба. Припинити вивозити. Так. Ну на зброю ж нічого не йде. Ну в сенсі дрова ж не йдуть на зброю. Дошки йдуть. Це не те. Кузня. Тут взагалі злитки йдуть металу. Шкіра, чоботи. Пряжа. Окей. Фарби нема, так що поки так. Тарарарам. Так, в мене з'явилася ще одна сім'я. Тут вже нема куди совати. Великий склад. Давай. Потім, якщо заселиться, зима наближається. А, зима близько. Окей, зима близько. Тоді, коли зима прийшла, займемося Черніговом. Дата заснування Чернігова в нас. Я думаю, хтось таки додасть інформацію про Чернігів. Так, дорога. Шлях це, ага, поза мапу. Так. І сюди. Блін, треба було
подивитися мапу Чернігова і, можливо, спробувати скопіювати. Ну, це вже не в цей раз, мабуть. Так, що у нас є? Грунтові води. Ага, тільки так. Покладу каменю, покладу глини, так. По вирощування проблем... Дякую, збереження. Проблемки з вирощуванням доволі потужні. Сюди можна... Угу. Ну окей. Я думаю, сюди можна запустити ще поселення одне. От біля річечки, а було б прикольно побудуватися. Так, там завершено в козятині. Якщо я сюди заклад... Так, а ти на що? Вайлинку. Так. Будівництво безкоштовне, постійна крамниця, що забезпечує надходження хлібу, поки вистачає достатку регіону. Ага. Місце для на ринку. Постійна крамниця, а ну давай. А є тут місце на ринку? Тут капець, вони тут понастоляли своїх палаток. А, хоча трішки є. А... Ага, сюди не... Не... Чи... Так от... Ну, можна поставити. Так. А сюди? Тут просто менше. О! Так, а тобто ви два їх поставити можете? Це прикольно. Давай сюди ще одне. Слухай, десь в мене ніше було, так? У мене тут нема більше ринку ніде. Колодязь. Ні, в мене ринок через цей вони скупляються. Ну, давай сюди тоді. Так. А, обмежені, все, ясно, тільки одна. Окей. А що ще там можна було? Там були дрова. Де мої дрова? Усьо. Піс для дров. Давай. Get to work. Все, два безкоштовних. Чудово. Так. Ох, тут яблуневий садочок буде. Ага. Так, листопад. А де тут заселити можна їх, а? Камінчик, глина. Може сюди? На мене все одно там, навіть якщо нападуть, я відіб'юся. Давайте заснуємо поселення. Так, щоб ти мені не заважав. Так, давай десь сюди. 60, 60, 60. Та їм, в принципі, 40 нормально. Помірний. Поїхали. Так. Чернігів засновано. Гра призупинена. Так. До речі. Хвилинку. Я побачив цей і хотів згадати. Отут було б табір оцей. Ні, це не цей, мисливців. О! Табір працівників. Примітивним житлом 5 сімей. На відміну від складу споруду не можна споліпшувати. Ясно. На 5 сімей оці от халупки на 5 сімей. А я їм побудував будиночки. Так, давай, на яєчко. Так. Дрова. Дрова. Доведеться переско... Ага, тут нормально. Е.
Треба було відволіктися. Так. Сюди я поставив. Тепер. Розміточку треба якось кинути. Тут у нас буде... руда. Скільки дошок? 16. Ага, ага, ага. Ясно, я зрозумів. Так, дерева. Де ви будете вирубати дерева? Я пропоную ось тут десь. Так, давай. Ти. Сюди. Є в нас тут їжа? Трішки є. Так, тоді. Давай десь. Тут. Ягідки. Там же. Угу. Ну, стався. Та ти серйозно? Ти не серйозно до цього ставишся? Давай, стався нормально. Алло. О. Є. Так. Їжа, дрова. Угу. Ти-ти. Це безкоштовно. Це одну коштувало. Ці. Так, у мене ще 13. Є 13. Камінь почекає. Склад і амбар треба. Давай так. Амбар. Так, це треба потім побудувати. Ще не відкрито. Ринок почекає. Колодязь. Ну, з колодязем якось. Хоча, блін, трохи невдало. Ага, дуже невдало, я б сказав. Ну давай тут, сюди. Так, тоді буде туди протягатися і туди до річки. Так, колодязь. Є, є таке діло, будиночки. Зараз я подивлюся, поля почекають. Це все інше почекає. Виробництво. Я нічого не забув. Факторія. Факторія. Давай будинки. Ой, куди? Так. Наприклад, ось так. І тільки поменше. Так, це 6, 5, 10. Нехай почекаємо. Почекаємо. Так. Вони побігли? Вони побігли. Давай. Опа. Сьогодні займаємось трошечки Черніговом. Почекаємо напад на себе. Ну і трішечки там. Жмеренки завершено. Козятин, Чернігів, будівництво табір мисливців. Ага. Так. Давай одну сім'ю відправимо, хай пойво. Їжу добувають. Здогадайтесь, куди їм ходити? Тільки не нафік, а полювати. То такі, що можуть піти нафік. Так, куди ви бігли? Ага, ага. Так, стривай. Що там? Поліпшення. Сплачено. Козятин. Так. Збирачі. Окей. Що у вас? О, торгує біля дороги. Хорош. Так. Ану. Працюють. Працюють.
Так, там випалюють, окей. Тут, блін, чагарник один росте. Ці дерева повирубали. Дорога така. Шкода, що не можна трошки розширену будувати. Можливо, потім додали. Гля, а працювати хто буде? От тут баби, а, стали полялякати. Ну, ясно все. Я думаю, чого мені ресурси не привозять? Все зрозуміло. Так, збережемо. Ну, пішли по місту, трошки пробіжимося, поки там тагають. Оце вона, та? Це ви їжу привезли? Хліб. Камон, камон. Жінка зі щитом. Войовнича. Амазонка. Так. Там з лопатою хтось. Linen! Linen! Так. Сарайчик такий. Це треба пригинатися? Я не вмію. Я не пролізу. Оп! Нема перепон для господаря цього міста. Крім текстур. Так. Набрав і попер. О, а тут же брусчатку поклали. Блін, якась вона пильна, треба перекладати, блін, знову ці купу грошей виділяти з бюджету, а? А можна через стіни не ходити, атмосферу руйнуйте? Ой. Ах, красота. Ну, я в сенсі про осінь, як дерева виглядають. Красиво. Та блін, так з текстури камера залізає трішечки. Блін, дерева офігенно зроблені. Там жовтенькі, там зелененькі ще, коротше. Ну блін, круто. Так, це яблуні. Що, нема яблук, та? І я туди дивлюсь, що нема. Ех. Ну, нема, то нема. Всі? Всі порозбігалися десь. Ага. Капець. Тут так дороги прокладає, що за... Оце тут пішов кудись ти туди. А, центральна вулиця. Ну і далі там армія вже стоїть. Оце людині працювати на городі всю зиму. Так. А це у вас не молочко, парне? А, хрін там. Водичка. Гля, тут повозок катає, жесть. Так, всі в попередній серії навоювалися. Ух. Так, що там у нас? Кому нема куди працювати? А, це тут, ну, нехай. Поверни. Що там по будинкам? Ви досі будуєте? Кошмар. Я стільки ото бігав, щоб ви не добудували. Серйозно. Народ, ну тут трішки залишилося. Чернігів, я потребую більше місця для своєї крамниці на ринку. Та вже ринок хочуть, ну ти диви на них. Так. Може отут палаточки якось бахнути так симпатично, щоб було. Ой, що я роблю? Куди? Які війська? Опа! Тих, тих, тих! На Житомир? Серйозно? На Житомир? Аж сюди? Тут нічого нема. Так.
По-перше. Та блін, не так. Я забуваю, що треба спочатку. Ось так. Ось так. Ось так. Тільки не біжіть. Бо я вас знаю, ви захекаєтесь, сенсу до вас ніякого. Так. Війська. Давай, сунемо сюди. Так. Де він вилізе? Ану, покажись. Де ти? Виліз. Де? Де? Ага. А він одразу там з'явився. Ах ти ж. Так, а місце? Місце злочину тут буде. Угу. Нові повідомлення. Якщо відмовитися від претензій, зробить так, що... Ага, і до грошей мені пропонують. Закінчити. Що в нього? В принципі, можна було своїх не чіпати. Гвардійців. Точніше, дружину. Вон, пхнуть потихеньку. Так. Ну, мої поперли. Хай йдуть потихеньку. Так, а ми продовжимо будівництво. Що там у нас? Де? Та ну доробіть, ви серйозно. Чи що ви там будуєте? Не туди, не сюди. Так. Ну давай. Там армія далеко ще. Хатинка збирачів, склад, амбар. А, є сенс ще збирати? Ще є, скорочується. Все, нема сенсу збирати. Блін. Так, стривай тоді. Амбар. Склад. Давай склад. Так, і в амбар. Поїхали. Ще сімейка залишиться на дрова. Так, і треба буде хатинки. На хатинки трішки дрова треба. Що там, біжуть? Так, біжуть. Я своїх ті два залишу, хай вони там охороняють, може мені тут трошки навалять. Хоча не повинні. Так. Місце. Ну я туди не підсилав, я підсилав от сюди. Ось сюди. Блін. Так. Лучники в мене. Тільки один отряд? Угу. Трррррр, прибігли. Так, хто з вас лучники? Тик-тик-тик-тик-тик-тик. З краю. Угу. Так, по-перше, давай. А, в розтіч. Сюди. Тут у нас. Так. А де мої з великими щитами, хлопці? Оце вони. Угу. Давай отак. А, ви ось так, давай. Так, ви сюди. Так, у вас сюди. Так. Давай десь. Та блін. Ну, мишка. Ну, будь ласка. Давай так, хоча б. Так. Ти сюди. І ти сюди. Готові? Так, оці скукожаться, треба буде оцих одразу підводити вперед. Так.
А де там точка у нас починається? Ага. О, вони до мене підуть. Окей. Так. Та блін! Хотів скинути мишку, типу, щоб зникла ця фігня. Йдуть до мене? Ідуть. Так, ви, в захист. Всі готові. Ти ще збереження це. Так, чекаємо. Так, давай цих теж. Сюди. Всі приймуть нас... Ні. Так, всі приймуть на себе теж, мабуть. Оці від бандюків, оті, що там обходять. Угу. Так. Давай ось так. Розтягнулися трішечки. Що там всі роблять? Ідуть? Ні. Ну, вони поперли. Так, що у нас там? Нема вільного місця в козятині. Ти серйозно? В пильній ямі. Дошок на... Як... Стривай, які козяти? Алло. Ти в адекваті. Дошок, каже, досіга. Нафіга стільки дошок? Так, де там? Угу. Так, а ну. Перші підходять. Це лучники, а ну. На моїх буксують. Ну моїх ще не видно. Я хочу подивитися, як получать стріли. Інші там десь, там бандюки обходять, а там далі вон, флаг. Ага, вилазять за скель. За холма, точніше. Розтягнулися в лінію. Вон мої стоять. Ох. Так, всі побігли. Опа, мої зараз зарядилися. Гля, мансують. Ага, стріли від моїх прилетіли. Бачили, в сніг втикаються? Дивіться, на снігу. Опа. Перестрілка йде. Стоять. Ага. Так. З флажочком стоїть. Ну, поки що уронія нема. Так, а ну, що там у моїх? Перестрілка йде. Так, 63 проти їхніх 53. Ну, енергії я маю, дивлюся. Чекають наказі, всі нормально, всіх ефективність гарна. Там теж. Коротше, зараз їхні лучники посипляться, у них енергії менше, вони відійдуть відпочити, і ті на мене поломляться, а ну стривай. Ага, бандюки в засаді, ля. Сидять. Ой, криса, а?
Чекає, щоб получника вдарити. Так, що там їхні? 29, 27, падають, падають, ага. Так, а ну трішечки швидше. Так, на 20-ку, зараз вони побіжуть, у них енергії не буде. Так, ану. Побігли. Оп! О, зараз буде саме цікаво. Так, це дорога. І бандюки пішли в обход. Угу. Так. Ось так. Так, ви... Давай отак. Ці стоять. Ага, ці стоять. Окей. Ану. Так, а ну стій. Ага, бандюки відійшли назад. Їм не сподобалось. Так, ці. Давай. Це у мене легкі? Легкі. Погнали за цими. Так, і це... Побудовано багато менше... Давайте. Бігти. Ви. В атаку. Сюди. Лучники. А ну давай. Ось це. Це прибрати. Так. Давай. Сюди. Ви. В атаку на оцих. Зав'язати їх треба. Так, ці все відмикаємо. В атаку. Атака. Ви у нас те ж саме, так? Ану. Та приберіть оце лайно, да господи! Ломай. Так, тут щось пішла якась заваруха дивна. А ну давай. Ну. І стоять кричать. Та що ж ти будеш робити? Не можуть зарубитися. Так. Тут якась дурня, ті кричать, ті стоять, ті щось мансують. Так. Ідіть туди вже воюйте. Тут заруба, що там? Ладно. Давай по тим. Вогонь. Зламайте це. Так, ці побігли.
ну стій. Це останнє, так я так розумію? Тривай, що мені, хто захопився? Ага, давай. Так, вперед. Ну і все, там останні лучники позаду. Оцих. Ану. Так. Тікають, тікають. Та доганяйте їх давайте, та що ви, блін, так довго? Чи вони все? Чого ви кричите? А бити їх хто буде? Сенс. А, он ганяють. Та жесть яка. Цих лишників поки нас доженуть. Ну, у них сили були, в принципі, бігати, а лучники вже там виснажені були. Капець, я з їх не наздоганяю. Так, ватага така. Ну, вони їх хоч бачать, куди бігти. Пішов махач. Все, перемога. Ну вони були втомлені. Оголошено мир. Фіга в них зарубили одразу кілька штук. Так. Трати. А, оці бігають. А, рятуйся. Це залишки лучників. Так, окей. Захистили ми це, як його? Житомир? Житомир врятовано. Так, що там у інших? Працюй. Так. Ага, оленя тягне. Оп. М'язко нарізає, ах. Так. Стривай, де цей? Скільки тут дрон? 8. Мало. Так, давай, апгрейд. Чернігів. Ага, Козятин. Йоханий бабай. Так, Козятин, тобі треба... Ага, ринок. Факторія, точніше. Я ж не будував? Тривай, будував. Що ви тут робите? Так. Та блін. Деревина, дошки, камінь, інструменти, їжа в них є. Угу. А на що я вас сюди припахав? Ягоди нема. Так. Поки що на дрова, потім на їжу, я так розумію, я хотів. Угу. Так. Дошки, давай дошки. Давай дошки. Стривай. Давати буде жінка по понеділкам. Так. Людей спочатку. Склад розширити. Так, тут є, тут є. Тут теж є, і тут все є. Окей. Що, залишилося? Нормально. Залишилося нормально. А я дошки виробляю? Чи так тільки рубаю? А чого призупинено?
Чого раптом? Чотири деревини і... І дошки, і камінь, і цей... А, тут поля ще мали бути, точно. Табір мисливців. Табір дроворуби. Пильна яма. Все, працює. Окей. Це є. Великий склад. І торгівля. Та ви серйозно? Так, вивозити. Залиш собі... Не знаю. 15, мабуть. Має бути достатньо. Камінь не добуваємо, те не добуваємо, це не добуваємо. На тваринок. Що там? Дофіга, так? Табір. 5. Табір 5. Тут у нас сидять. Торгує десь там. Що по їжі? 25 місяців. Їжа. Ягоди. 50 штук. Не так же і багато насправді. Угу. М'ясо. А що по м'ясу? 35. Так, ягоди зменшуються. Впала. Нема сенсу торгувати, ясно. Так, сенсу нема торгувати. Давай сюди. Ні, де? А де цей пакувальний пункт? Пакувальний треба більше... Ага, місто там, вони сюди, туди, давай сюди. Десь тут. Ось так. Ринок. Get to work. Робіть. Торгівля тут я запустив, потихонечку дошки хай торгують. Буде добре. А є мені сенс... Стривай. Не це. Не це. Та де ж воно? Дерев'яна церква. Та блін. Ну ти можеш примагнитися, а? Будь ласка. Та ну... О. Так. А, давай отак. Дерев'яна церква. Це тут ще не розвинено. Колодязь я ставив. Каплиця. А чого не працює каплиця? Ну нехай. Колодязь. Ринок. Так. Колодязь там є. Окей. Не питання. На-на-на-на-на-к. Що там наш Чернігів? Поклади каменю, каже. Дикі. А чого ви на цей? Ти десь зайнятий, та? Я так розумію. Табір мисливців прикатив. Окей, не питання. Так. Побігли. Ага. Так. Влізли, каш. Але це... Так. Треба щось робити. 8 дерева. Можна дошки? Точніше, дрова. Так. Де там моя армія? Що ви там, відпочили? Ану. Ну, наче так. Окей. Давай назад на базу. Форвард. Давай сюди. Так.
Майліт каже. Єдь? Та блін. Козяти, нове поселення. Оце у нас грушівка. Отак вигляда. У них жовто-червоні. Та блін, та ви задовбали. У грушівки я навіть свій гля. Рицар вбиває дракона. Так. А у цих такий стяг. Тут якийсь воїн, чи хто це, чи ангел. Незрозуміло. Здається, воїн якийсь у плащі. От так виглядають хлопці. Так, окей. Так, на них ніхто не нападе. Так, давай. Опа! Все, гуляти. Такі, то? Нормально, відпочинок на вихідні, а ті такі, та бляха-муха. Все, пішли по своїх справах. А ці не хочуть розходитись. Підкопайло. Так. Так, давайте, з грушівки, давайте чухайте назад до себе. Хана вам тут? Де тут границя, о? Давайте сюди. Яма для трупів. Ну, в принципі, хай буде. Все одно ми тут нікого ще не валили у себе на території. Фіга ви, а чого ви? А як отак? А, ви ватаці. Капець вони добігли, а де інші? А чого ви так? Та, блін, прибери цей. Ай, хто там? Хто в цьому режимі шагає? Лучники? Капець. Ті добігли, я не знаю, якісь спринтери в мене. Так. Де? Сюди. О, 13 деревини, окей, поїхали, будиночки бахнемо. Так. Давай тут. Ось так я дивився, та? На... має вистачити, а ну. Дофіга. 6. 5. Трішки не вистачило. Треба трішечки далі. Так. Так. Та ви серйозно? А для підселення? Нема нікого. Так. А їх ще менше? О! Ну тут під огороди вже піде, давай. Та, блін. Прибери. Готово. Хай тут будують. Тут будуть огородики у них нормально. Ту-ду-ду-ду-ту-дуц. А, ще один будиночок. Точно, точно. Я ж на 4 поставив. Куди я побіг, та? Так, а ну. Тик, тик. Мені колодязь так не дасть, да? Можна. Я хотів спробувати просто. Угу, не десь поставитись. Шкода, я хотів його обнести, типу, ну ладно. Чи можна отак? Десь так зробити. Отак наче дає. Цікавий варіант. А, тільки давай на один. Подивимось, що буде.
Так. Війська туди доходять вже майже. А я заказав собі купити. А, ні, не заказ. Я ж не можу. Та господи, я в мене 59-144 дошки. Звідки в мене стільки дошок? Хто їх робить? Де в мене роблять дошки? Оці? Ага. Перефігачили мені купу дошок, капець. Так. Руду. Може продати ще залізну руду? Я можу її продавати, ану? Ой. Гля тут. Як на перегонах. Синя команда, жовта команда. Та ти ж. Так, та який... Факторія. Не їжа. Руда, залізна руда. Дрова, шкіра, дерев'яне вугілля. Не торгувати. Так. Глина. А я ж бачив десь. Залізна заготовка, шерсть. О, залізна руда. Вивозять. А, все нормально, вони вивозять. Роду шариться. Зимний день. Дома не сидить. Корчма. Одна штучка, дві штучки. Дві пляшечки. Опа, а вон він. От там ховається. Всередині. О, сидять же. Швець, бухає. От він потім навишиває мені. Він зелями. Шахтар бухає, а це в нас селянин. І жіночка прибігла одразу. Підслуховує. Що там ці алкаші розмовляють? Може, служанка? Додатково. Чекає. Нема бухла, чекає в черзі. Та принесіть же бухло! Так. Сам сходиш. Сніга навкруги. Капець. Де тут поселення це? Так, а де я вас побудував? Я візуально вас знайду взагалі. Так, щось я далеко поїхав. А, ось вони. Так. Ну, у цих, в принципі, нормально, у них курятники тут є. Ага. Ой, кудахкає. Гля, зрізає крізь двори, а? Хто з вас крізь двори зрізає у селі? Так, грошики приїхали. Тут ще не торгують. Стривай. Це тому, що... Людинку сюди. Так, ти у нас збирачі зараз... Піде, ага, так, де звірі, ягоди, мені треба пакувальний пункт, ви доробили його? Чого? Одне, перевезіть, одне деревину, будь ласка, хто-небудь. Капець, що за люди? Хлів. Торгівля, дошки на вивоз. Так, є таке діло. Їжа. Їжа почекає, поки не назбирають новий врожай. Дощі ягоди всі просіли в ціні. Ех, що поробиш. Так, і... Десятина. Зафіказятин. А де в мене? Козятин, все в Козятині, Чернігів. Так, табір. Будинки є? Ви хоч намагаєтесь їх побудувати? Ні?
Ну, гарне місце під будинки, давайте. Я в вас вірю. Так. Доступний наказ. Стій. Кому? Куди? Наказ. В Жмеринках. Накази. Та я не хочу. Так. А в цих? Козяті... Та блін, задовбали з цими збереженнями. Тут ще нема. А в цьому? Хлопці. Ідіть додому. Так. Грушівка. А, грушівці можна. Ясно. Другий рівень розробці. У розробці. Тобто вони є, але заблоковані. Тобто, ну, додали, але ще не зробили їх. Прикольно. Окей. Так. То що там? Будувати будуть? Алло. Чи пофігу всім? Тут тягають, а будувати? Ну, побудувати. Ну, блін. Ой, господи. Найвищий. Високий. Середній. Ну і тут середній, окей. Ну, можна ж було одразу зробити це. Капець, всю зиму тут фігнею страждали. Так, стій. Давай, яйка. Поїхали. Оп. Готово. Населення. Так, вон там одразу і те, і те. Ага. От можна було отак, і поки я там воював, поки це... Ні, поки це не поставиш, вони не хочуть. Дикі звірі мігрували... Єее! Звідки? Це де? Це от звідси? А, там перенаселення звірів, їх не встигають вибивати, серйозно? Ви серйозно? Так. Пакувальника сюди. Так, поїхали. Ти працюєш? Угу. Працюють. Працюй. Так. Ну, бартер каже. А з ким? За Жмеринками. Так. Це я віддаю, вірно? Так, я віддаю їм, віддаю ягоди. А з них? А що я звідти можу отримати? А я не знаю. Зброю. А ну, стривай. Так, у Жмеринках, що чого є? Великі щити, мали щити, клинки. Плащі. Борошна є, хліба нема, ясно? Так. Можна сюди зброю тоді? Наприклад... Де вони? Клинки. Один до одного. Серйозно? Ягода на клинок? Один до одного? Ну окей. Давай. І клин... А я ж не зможу продати, мабуть, зброю. Ага, потрібен маршрут. Ну нехай поки везуть. 8. Луки по 5, щити по 3. Назбирається, коротше. Так. Там назбирається, тут у нас що?
Ну. Є вже таке діло. Так, давайте. Яєчко. Одразу. Так. Найвищий. І дуже високий. Так, і сюди. Тоже найвищий. Так. Сплачено загону, нормально. Та, гроші приростають, капець як. Так. Ну, будівник, ну де ти там? Ну, швидше, будь ласка. Капець. Дорога позаростала кущами. Ніхто не ходить сюди. Працювати будете, ні? Стоять язиками милять. Я в шоці. Табір мисливців. А де він? Люди. Несе вантаж, чекай. Ага. Точно. Стій. Я ж хотів тут ринок десь бахнути. Але мені туди війна почалася. Ринок. Ага, дорога до цього моменту. Угу. А якщо я... Ось так... Наприклад... Ось так... І... Не хоче так, так? О! Цікаво. Так, давай тоді ось до сюди. І десь отак. Все. Погнали. Ну! Та що ж ви там десь, я не знаю, десь копаю. О, тихо. Народ з'являється, давай. Сюди. Стій. Так. На тваринок, на їжу, на камінь. Багаті поклади. Давай. Ка-на-на-на-на. Ні, давай спочатку. Сюди одного. Табір працівників, хатинка збирачів. Сенсу нема нікого. Ну. Не зайняті потрібні для будівельних робіт. Я розумію, алло, блін, ну там три намальовано було їх. А, тут нуль. Все, питань нема. То мені показувало з іншого. Ой, Аліна. Мені показує з іншого взагалі. Тут... Де вони ділися? Так. З амбару. Склад. Табір мисливців. Давай. Потім напалюєш своїх тваринок. Працювати треба. О! Нарешті. Ну. Ну що? Є. Корни. А я тут курники бахнув. От я ідіот, я тут хотів морку посадити, а я не можу. Блін. Демонтаж знести. А потім знову гроші, а в мене грошей вже не буде. Треба, щоб хоча б назаробляли. Ну, це я косяк зробив. Отут посаджу, окей.
Оце якась... Я, блін, забув, що я хотів сюди цих посадити огороди. Давай, населення. Оце я дав, а. Хотів огородики бахнути. Ну що ти будеш робити? Давай сюди. І населення. О, огородик. Так. Тут будують. Розрівняли, розрівняли, окей. О, у них вже і криничка є во дворі, нормально. Приватизація. Хто не встиг, того й колодязь. Так. Ну, нехай. Ти-ри-ри-ти-тич. Табір працівників. Угу. Ну, ладно. Хатинки. Ну, нормально виглядає навіть. Така дорожка, село. І далі. Так. Що у вас тут? Трішки не добудували. Та давайте вже. Ой, блін, поки дочекаєшся. Капець. Дуже високо. Найвищий, давай. Жмеренки, жмеренки. Сховище у факторії заповнено. Я в шоці. Та як так-то? А що там заповнено? Ще ні. Мабуть, вивезли. Так, стривай. Хоча не стривай. Бігайте. Майстерня ткача. Фарбник. Що у нас по цих? Одна фарба. Дрова мала. Так. Козятин закінчується пальне, ага. Так, куди людей приставити? Так, а ну. Давай ще сюди одного. Так, і хто в нас тут? Що у вас тут з валами? О, тут нема нікого. Так. Тут є. Окей. Гля, кота прямо через село. От бидло. Так. Де в мене ще малий хлів? Тут є. Господарство. Домниця. Що по металу? Де воно? 4. В принципі, нормально. Давай на пічку. Вони тут щось не встигають, я дивлюся. Отак. Ага, ага. Окей, все нормально, так. Річка, селище. Ну що тут? Жмеренки, бонісо завершено, крамниця з одягом, молодці. Козятин. Ну, козятин. Не хочу перенести в козятин. Так. Зато церкву бахнули. Стій. У них гроші з'явилися. У них з'явилися гроші. Відкриваємо маршрут. Блін. По копійки. Як... Ну ти... Ти зараза та така, а? Так. Підстава. Так. 5 сімей є. Хлів. Тобі мула.
Чим ви тут у мене займаєтесь? Ягодами та сезонні кущі. Де ти? Давай сюди. Давай. Хай буде в тебе. Угу. Великий склад покращено, господарство. Так. Амбар. Давай. Готворк і поля. Поля мої поля. На що тут у нас було нормально? Пшениця, льон фігня, ячмінь, жито. Пшеничка у нас. Отак. До цього всього моментику. Це ж воно, воно. Тик. Стривай. Сюди. Сюди. Ну. Так. Ось. Так. Це в нас пшениця. Пшеничка. Ротація. Нехай буде під паром, потім знову пшениця. Так. Стривай. Льон тут ніяк. Ячмінь сюди аж. Там народу не вистачить стільки сажати. Так. Давай отут. Сюди. Тик. Десь. От так. Та блін. Так. Те ж саме. Пшениця. Ротація. Пшениця під паром. Окей. І... Так, давай. Ага, тут цей заважає. А ти зараза, а? Тоді... Так. І ось так. Є контакт. Десь... Та блін. Ну, можна отак, в принципі. Може краще навіть отак. Так, пшеничка. Так, тут пар. Пар. Залишимо це... Та блін. Потім пшениця. Потім пшениця. Тебе. Пшениця. Ротація. Пар. Пшениця. Все. Так, великий амбар. І нема. Тут нема житниці. Тик. Десь у вас. Ні, давай сюди. От так от. Оп. Ага, погнали. Так, що таке? Припаси. Точно, вам же ще треба ці штуки. Ой-я-я. Хатина. Ні, стій. Пакувальник, пакувальник. Стій. Ти тоді... Не клинки, дрова. Там же було тупо багато дров в мене на цьому. Давай так. Нормально. Так, ще тваринка є. Так, і... 30 монет. А, 19 днів. Все нормально. Так, побудували? Раз, два, три. Побігли. Рож. Поля є, поля є. Хай роблять. Що у вас тут?
Будинки є. Та що ти будеш робити? Трішки не вистачає, а? А де гроші ділись? Раз, два, три... Чотири. Ага, все ясно. Окей. Що ж, Чернігів започаткували атаку на Житомир, відбили. Окей, і трошки розбудувалися. Що ж, тоді на цьому серію завершуємо. Дякую за перегляд. Далі подивимося, що буде. Треба накопичувати... Ага, збереження. Вплив. І... забрати ще щось. У наступній серії, мабуть, Житомир треба почати розбудовувати потихеньку. А ці підганяти під нормальні умови житла. Десь так. Ну і добудувати, блін, ту кляту стіну, я, мабуть, до кінця гри не добудую. Що ж, дякую за перегляд ще раз. Бувайте, забігайте.